Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати або випікати котлети в тісті. Дуже зручний варіант, наприклад, дати діткам до школи, або якщо ви зібрались в мандрівку, то взяти з собою в дорогу. І спочатку ми замісимо тісто. Тісто буде дріжджеве, звичайне ж, таке як для хліба. І для цього мені потрібно 1 кг борошна, мені буде потрібно 2 чайних ложки на 1 кг солі. Я все це перемішаю, сіль з борошном. Потім зроблю всередині ямку. Борошно пшеничне, в мене вищого гатунку, просіяне. Далі на кришу можна окремо, якщо у вас дріжджі не перевірені, окремо зробити опару яж, щоб не витрачати час та не використовувати ще лишній посуд. Покришила дріжджі, тут у мене 30 грамів, та додаю 1 чайну ложку, вірніше, 1 чайну ложку цукру піску. Все це перемішаю ось так ще з борошном і додаю теплого молока, або ж якщо молока нема, можна замінити звичайною теплою водою, щоб було 35 десь приблизно градусів. Ось так перемішаю трішечки з борошном і зачекаю хвилин 10-12 в теплому місці, щоб дріжджі розчинились та запрацювали. Все відкладаємо в сторону і чекаємо. Дріжджі запрацювали і через 10 хвилин продовжуємо замішувати тісто. Додаємо решту молока або води, що в кого є, та спочатку замішую виделкою, а потім замішуємо вже руками. Для того, щоб не приставало тісто, я підготувала олії. Олії буде потрібно 1-2 ложки, небагато. Змащую руку олією та вимішую тісто. Мені на дошці вимішувати зручніше, тому викладу тісто на дошку і або підсипати борошном, або змастити олією та вимішу хвилини 3-4 на дошці. Тісто до дошки не пристає, значить воно вже вимішане. Кладемо його в ту ж саму мисочку, змастимо олією, щоб воно не приставало. Накриємо рушничком або плівкою і нехай наше тісто підіймається, підходить. І поки тісто підходить, ми підготуємо котлети. Для цього я 150 грамів хліба, можна взяти чорного або білого, залью водою, так, щоб покрило, нехай він розмокає. У мене тут біля кілограма м'яса, тут телятина та свинина. 1 кілограм загалом. Можна взяти тільки говядину, або можна взяти тільки свинину. Головка чеснику, 1 цибуля, 2 яйця, чайна ложка солі та перець чорний мелений за смаком. М'ясо, цибулю, чесник та хліб я відіжму від води, пропущу через м'ясорубку. І так як м'ясо пісне, а хочу, щоб котлетки були сочніші, тому я ще додам сала зовсім небагато, ось грамів 60, мабуть, у мене. Ось так. Все пропустили, солимо, перчимо за смаком. Додаємо 2 яйця і нам потрібно все добре перемішати та відбити. Я це завжди роблю руками, кому як зручно. Ось ми відбили фарш. У нас вже однорідна маса, котлетки наші не будуть розвалюватися при смажінні. І тепер сформуємо котлети. Котлети можна формувати довгі, круглі, які ви собі бажаєте. Беру порцію фаршу,
Спочатку ось так закручую і потім формую довгенькі котлети. Ну, ось із мого фаршу вийшло 18 котлеток. І можна їх злегка обсмажити, так, щоб тільки вони схватилися. Мені подобаються такі котлети. Одну з'їв, та й поснідав. Ну, це так і розраховано. Одна на людину. На сніданок. Я налила олії так, щоб покрило дно. І викладаю на розігріту олію котлети. Ще ось так перед тим, як класти на сковорідку, ще їх злегка прокручую. Ось так. Підсмажимо з однієї сторони, а потім з іншої. Котлетки злегка підрумянились і ми їх перевертаємо на іншу сторону, так, щоб тільки схватилися. І поки котлетки охолоджуються, потрібно, щоб вони були теплі, ми поділимо тісто, бачите, як воно підійшло. Трішечки зовсім підсиплю борошном і поділю на кількість котлет. Піщить? Угу. Так, 18, да? Угу. Да. І 18 кульок тіста, поки я останній робила, перший вже відпочив. І можемо розкачувати перший шматочок тіста. Розкатуємо овальний круг. Ось такий овал робимо на довжину котлети. Посередині робимо 4 надрізи. Викладаємо на середину котлету, завертаємо її, повертаємо так, щоб швом донизу, і складаємо на деко. І остання котлетка. Звичайно ж, формувати можна по-різному. Я цей раз так формую. Просто защіпую з однієї сторони і з другої. І от така в нас котлетка. Все, котлетки ми сформували. Дамо, щоб вони підійшли хвилин 10. Я відділила жовток від білка. Додаю 1 столову ложку води або ж можна молока. Все добре перемішаю. Кожну котлетку змастимо жовтком. Та за бажанням присипемо кунжутом. Мені подобається кунжут випічки, тому я додаю. І відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів. Які приємні м'язами такі пахощі. Ну, подивимось, що ви тут сварили. Пахне ніби котлетки, да? Пахне випічка з котлетками. О, дивіться, вона як внутрі, як у домику. Чого ж ти її не розрізав? Ага, розрізав? Зараз. Покажи в розрізі, тут і все в Я звик в розкусі. О, дивіться, яка вона котлетка. Ще більше пахне. А ну, скуштуй. Смачніші, ніж котлетки з кропиви або котлетки з люцерни. Не перевершено, трішки гаряченьке. Та які смачніші, з люцерною, з рисом чи з м'ясом? Смачніші ті, що є. І дякувати Богові, що щось є. А я хочу насамперед подякувати Збройним силам України, що Лариса Миколаївна має можливість творити на кухні. І ми всі маємо можливість займатися своїми справами. Хочу подякувати всім причетним до створення української ПВО
яка цієї ночі знищила всі цілі, і кінжали, і іншу нечисть. А причетними до цього є весь український народ і світова спільнота. Всім причетним тільки всього найкращого і тільки добрих новин. До побачення, друзі. Ну, на сам кінець хочу сказати, що випікалися мої котлетки 40 хвилин. І їх можна в пакуночки заморозити, а можна пригостити своїх друзів. Пока-пока. Лайк не забудьте.